з українськими профспілками, з Федерацією роботодавців України. Три години в цій залі ми говорили про проблеми, про шляхи вирішення проблем, аналізували ситуацію. Я радий тому, що в багатьох питаннях ми є однодумцями. І фактично все те, що ми вчора обговорювали, стосувалось конкретно питання економіки, розвитку національної економіки. І як досягнення національної економіки інвестувати в якість життя українських громадян. Я говорив про це і зараз хочу підкреслити, що перед нами стоїть дві ключових задачі, два ключових завдання. З одного боку, щоб українці жили достойно, з іншого боку, щоб Україна зайняла гідне місце в світі. І ми, саме головне, що можемо це зробити. Ключом до цих успіхів є сильна і міцна економіка. За три роки після Революції Гідності ми пройшли дуже важкий шлях, завдячуючи терпінню і мудрості українських громадян. Півтора роки назад розпочалось відновлення національної економіки. Ми маємо сьогодні вже абсолютно чітке бачення, що в наступному році ми забезпечимо економічне зростання більше 3%. Але я говорю про це абсолютно відкрито, що цього є недостатньо. Ми маємо забезпечити економічне зростання на рівні не менше 5-7%, створити нормальні належні умови для розвитку економіки підприємництва в нашій країні. Це наше завдання. Системними змінами, але і формування позитивного клімату в країні для ведення підприємництва, для створення робочих місць, для того, щоб зростала заробітна плата українців, для того, щоб була стабільна національна валюта, стабільні ціни. Нам потрібно створити умови, при яких підприємці розвиваються, працюють, освоюють нові підприємства, технології і роблять нашу країну більш заможною. А люди від цього отримують відповідний зиск. Паралельно ми маємо повністю модернізувати Україну, забезпечити справжній капітальний ремонт і відновлення країни, модернізувати всю інфраструктуру, і це теж є абсолютно можливо. Ми можемо сьогодні констатувати, що за останніх декілька років ми маємо позитивні тенденції щодо міжнародного рейтингу нашої країни, він піднімається. У нас є достатньо непогана динаміка, але я вважаю недостатня, з точки зору рейтингу Doing Business, легкості ведення бізнесу в Україні. Ми в цьому році піднялися на 4 позиції. Це все можливо сказати як факт. Але коли ми зустрічаємося з підприємцями, ми чуємо про те, що є тиск з боку правоохоронної системи, є недосконалості. І бізнес абсолютно правильно ставить питання про те, що ми маємо ці проблеми вирішити один раз і назавжди. Ви пам'ятаєте, буквально місяць назад, може трошки більше, була зустріч під головуванням президента, на якій був присутній і я, як прем'єр-міністр, генеральний прокурор, колеги з силових відомств. Була зустріч з бізнесом, де ми обговорювали питання, які турбують сьогодні реальний сектор економіки. Як ви пам'ятаєте, тоді я вніс пропозицію про запровадження такої ініціативи, як маски-шоу «Стоп». Відповідні були доручення президента. Я, як прем'єр-міністр, надав відповідні доручення іншим силовим відомствам. Я дякую міністру внутрішніх справ, керівництву ДФС, Національної поліції за абсолютно чітке бачення того, що таких речей допускати в країні неможливо. Окремо хочу подякувати Генеральному прокурору України, який теж виніс ряд важливих рішень, які унеможливлюють проводити маски-шоу там, де немає жодної ні загрози, там, де немає жодних підстав на проведення таких силових операцій. Тоді я пообіцяв на цій зустрічі, що уряд вийде з ініціативою законодавчого врегулювання неможливості тиску на бізнес з боку правоохоронної системи країни. І ми маємо підвищити відповідальність всіх правоохоронців. Я говорю про питання економічної сфери.
коли безпідставно приходять на чесний легальний бізнес з обшуками, забирають, вилучають сервери, первинну документацію, не допускають адвокатів, без будь-якої відеофіксації і так далі. Це є неприпустимо. Ми маємо поставити в цьому питанні крапку. І ми спільно напрацювали законопроект. Міністерство юстиції, Міністерство внутрішніх справ, секретаріат Кабінету міністрів, Офіс омбудсмена, для того, щоб врешті-решт спільно з парламентом, президентом поставити в цьому питанні крапку. І сьогодні міністр юстиції буде доповідати цей проєкт закону, який ми хочемо максимально швидко внести в Верховну Раду України. І будемо просити народних депутатів України, Голову Верховної Ради, щоб ми в цьому році розглянули і ухвалили цей законопроєкт. І цей законопроєкт відповідає на два питання. Перше – чесний бізнес захистити, а нелегальний бізнес все одно має бути покараний. Що саме буде передбачено цим законопроєктом? Перше, що дуже важливо, це проведення відео-аудіофіксації. Починаючи від того, як силовий орган, як будь-який, подав клопотання в суд для проведення обшуків або інших дій, які потребують судових рішень по відношенню до бізнесу, вся ця процедура має фіксуватись чітко, щоб потім в судовому засіданні було доведено, що всі ці дії були здійснені абсолютно законно. Що сьогодні відбувається? Іноді деякі судді, за клопотанням іноді і різних органів правоохоронних, пачками підписують, не читаючи, такі дозволи на обшуки і так далі, і вилучення. І таким самим чином стають співучасниками оцих ненормальних дій по відношенню до економіки і до підприємців, до людей, які самі вийшли, знайшли ідею і створюють робочі місця і роблять Україну сильнішою. Це неприпустимо таким чином діяти. Друга позиція, яка буде передбачена – аудіо-відеофіксація обшуків. Я за те, щоб кожен дотримувався букви закону. Прийшли на обшук на підприємство, яке торгує канцелярськими товарами. Маєте записати, чому ви туди прийшли. Має бути проведена повністю відеофіксація обшуків, щоб нічого нікому не підкинули, а потім з нього не вимагали хабарі. І тоді це буде абсолютно нормальна позиція. Третя позиція, яка дуже важлива. Сьогодні бізнес нарікає на те, що не допускають адвокатів на такі дії. Захисників не допускають. Тому третя позиція, яка буде врахована цим законом, це обов'язковий допуск адвокатів до проведення обшуків або інших дій. Я наголошую на цьому, що це стосується тільки підприємців і підприємств. Це дасть можливість нам абсолютно повністю дивитись, як процедура проходила, чи всі права були дотримані. В тому числі це буде і захищати самих правоохоронців. Якщо вони діють згідно закону, у них будуть завжди докази того, що вони діяли абсолютно відверто і без будь-яких маніпуляцій. Наступне, шановні колеги. Бізнес сьогодні нарікає на те, що вони скаржаться на дії правоохоронців. Але є непоодинокі випадки того, що ніхто на це не реагує. Тобто правоохоронець прийшов будь-якого органу, чинив абсолютно не по закону, потім пішов, бізнес чи підприємець захистив свою честь і гідність в судах, все нормально, а ніхто за це не покараний. Тому цим законом буде передбачено створення незалежної комісії, в тому числі з громадськими організаціями бізнесу, де будуть розглядатись такі правопорушення, якщо вони будуть доведені судами, і ми будемо обов'язково їх, по-перше, робити публічними. Я хочу, щоб той герой, який захищає Україну, той герой, який захищає людей на вулиці і забезпечує безпеку, щоб він був
мав шану і повагу від українського суспільства. Але той негідник, який вдягнув державні погони і чинить тиск на чесний, відкритий бізнес, має бути покараний, і про нього мають знати всі. А іншого, як публічність і відкритість, нічого в цьому питанні немає. Тому цей закон буде передбачати, в тому числі і створення такої комісії, яка буде утворена урядом, в яку будуть входити, я сказав, громадські організації підприємців, асоціації, чиновники, якщо це буде потрібно. І там ми будемо розглядати конкретні випадки і будемо рекомендувати керівникам правоохоронних органів реагувати по висновкам цієї комісії. Ми вважаємо, що це є абсолютно об'єктивний підхід, і цьому безпреділу, який іноді чинять правоохоронні структури, потрібно поставити крапку. Наряду з цим нам треба далі, я звертаюся сьогодні ще раз до міністрів, проаналізувати в сфері вашої компетенції, які проблеми, які регуляції, які служби заважають працювати бізнесу, чесному і легальному бізнесу. Наш пріоритет – створення нових підприємств, хай утворюються нові підприємці, створюються нові робочі місця, легалізується заробітна плата, економіка стає сильнішою, Україна стає сильнішою. І всі, хто будуть нам заважати це робити, мають нести відповідальність відповідно до закону, до законів України. Я наголошую на тому, що разом ми можемо зробити Україну сильною. І саме головне, відповідально ставитись до того, що ми обіцяємо. Я пообіцяв, що ми вийдемо з цією ініціативою. Сьогодні ця обіцянка виконана. Я глибоко переконаний у тому, що ми зможемо спільно з парламентом і президентом ухвалити ці рішення і законом захистити український бізнес.